десь тільки сюди перед переходом тим, десь ближче перехода. Тільки чую бах, трев щось, я не поняла, що то таке. І все, то мене тільки руки покалічені, то були. А він не знає, він після операції на серці, я не видно. Вони ж тут літають, я ж тут не раз кажу, Боже, не дай Бог, то як чусно. Вони ж летять тут так, що то страхіті не дивляться, що той перехід намальований.